Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про бузульні котело. Я його придбала в 21-му році і посадила поруч з калиною, з тим розрахунком, що калина буде поливатись постійно і давати тінь бузульнику, тінь на півтінь, інколи він попадатиме в сонечко, і таким чином йому буде комфортно. І так він у мене проріс 2 роки. Але, як виявилося, це не занадто для нього було комфортно. І недостатньо тіні давала калина. У всякому випадку, в тому місці, де він ріс. І в минулому році я його викопала восени і пересадила біля криниці, де росте кампсис і де є тінь на прозіття зі дня. І навіть в таку спеку, коли на сонці до 50 градусів, він все одно трошки підв'ядає. Але, в принципі, він себе набагато комфортніше почуває в цьому місці, ніж був під калиною. Під калиною він би, мабуть, в цьому році в таку спеку взагалі б згорів би. А зараз сонечко на нього попадає тільки в другій половині дня під захід сонця, де він взагалі опускає свої листя. Але не горить. Тому найважливіше місце для бузульника – це тінь і вологе місце. Тому сонечко і навіть на півтінь – це не для нього. Тому коли купуємо бузульник, ми вже повинні продумати, де ми його посадимо, щоб він виглядав декоративно і приносив задоволення. Тому що ця рослина надзвичайно декоративна. Ось так вона має двосторонній лист. З нижньої сторони це такий ліловий, а з верхнього темно-зелений. Широке листя, широке красиве листя на таких тонких червоних стеблах. А квіти у нього на високих цвітоносах, зібраних суцвіття, схожих на жовті ромашки. Він у мене в минулому році цвів. І особливо, коли декілька цвітоносів. Це дуже красиво. Буде дуже доречно посадити його біля водойми з тіньового боку якогось чагарника. Цей сорт може досягати від 90 до 120 сантиметрів. Тобто це доволі великий кущ. І тому треба продумати, де він буде доречним. І от перше місце в мене було невдалим. Хоча я передивилась кучу інформації, кучу відео. І всі показують його, ну, такий він дуже приглядний, скажімо так. Тепер я можу сказати, що я б ще подумала, чи придбати його, чи не придбати, бо, в принципі, у мене місце, це, слава Богу, що я знайшла для нього місце, а так у мене місце не для бузульника. А так як у нас літа останніми роками доволі спекотні, тому, я думаю, не дуже приємно дивитись на рослину, в якої листя просто звисають. Мені здається, що бузульник – це для більш помірного клімату – і вологого, і не такого спекотного, для більш північніших районів. Надіюсь, що ця інформація буде корисною, так як ми вже починаємо планувати наступний сезон і все частіше заглядаємо в каталоги. Ось так. Дякую за перегляд, буду вдячна за лайки і до наступних зустрічей.